Бюджетні баталії точаться на Черкащині. Там мешканці п'ятиповерхівки вже кілька років живуть з острахом. Їхній будинок може завалитися через тепломережу, помилково прокладену під фундаментом. Чиїм коштом розв'язуватимуть проблему, дізнавались наші журналісти. А отут обережно вже йти. Тут дірка і стінка. Бачите? У підвал мешканці цієї п'ятиповерхівки намагаються зайвий раз не спускатися. Тут вкрай небезпечно, каже пані Надія. Через систематичні пориви теплової мережі землю під стінами розмило. Вони ніби висять у повітрі. Це ж бачите, вже вона от стала впаде. А тут далі вона вже у людини, це в сусіда мого, вже впала. І там утворилася дірка. Дірка, ну він так виміряв, каже, що приблизно 1,20 м. Тільки тут обережно, бо може і провалитися. Із невідомих причин проєктанти проклали тепломережу під фундаментом хрущовки. Нині трубопровід зношений, постійно затоплює підвал, стіни підмиває. І як наслідок вони валяться не тільки у підвалі, а й у будинку. У деяких під'їздах почали з'являтися тріщини. Від постійної вологи квартири на перших поверхах вкриті пліснявою. Олександр у розпачі. Тепловики тимчасово перекрили трубу, але сирості у квартирі чоловік позбутися не може. Ну, дуже тяжело, тому що у мене маленький ребенок ще. Ребенку ще 2 років нету. Ну, ви представьте, що він дише от цією плесенью кожен день. То ж саме у сусідів, особливо на перших етажах, от там. Воно йде ж вся сирість на перший етаж і дає тяжесть вдома. Теплова мережа належить комунальному підприємству «Черкаси-теплокомуненерго». Нею тепло і гаряча вода подавалася в сусідні будинки. Зараз труби перекрили. Ремонтувати ж мережу немає сенсу, каже директор «Теплокомуненерго». Вона вже давно віджила свій вік. Дійсно, це грубе порушення будівельних норм під час будівництва будинка, там, в 60-70-ті роки. Тому в даному випадку потрібно просто замінити мережу, проложити її повз цей будинок і все. Обхідний трубомаршрут оцінили у майже 3 мільйони гривень. Гроші на нього комунальники просять виділити з бюджету міста. У мерії обіцяють подумати, як надавати допомогу відновленню будинку. Щоправда, до цього треба знайти винуватця проблеми. Але знову ж таки питання, чи мешканці винуваті в тому, що через якийсь порив пішли тріщини в будинках і їм тепер ще потрібно це компенсувати. Тобто тут вважаю, що має бути належне технічне обстеження встановленням причини пориву. Обстеження мешканці мають замовляти власним коштом. Однак, якщо експертиза засвідчить, що будинок постраждав саме через аварійність теплової мережі, гроші на ремонт вимагатимуть вже у комунальників. Іванна Іліна, Станіслав Кохарчук, Олександр Клименко, телеканал Інтер.